Україна евакуювала понад 250 співвітчизників з Афганістану. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Серед них родини українців та іноземці. Для цього здійснено 3 рейси – 1 військовий та ще 2 цивільними літаками. У перемовинах з власниками цивільних бортів вдалося домовитися, щоб за ці перельоти держава не платила. Глава української дипломатії також заявив про ускладнення ситуації на литовищі Кабула і про відмову деяких країн від евакуаційних рейсів через неможливість гарантувати їхню безпеку. За словами міністра Кулеби, наразі триває робота над організацією наступного евакуаційного рейсу, а в МЗС працюватимуть, поки не заберуть усіх українців з Афганістану. А таких близько 90 людей, каже міністр. Це громадяни України та члени їхніх сімей. Тобто, наприклад, чоловік – громадянин України, а дружина і діти – громадяни Афганістану. Але оскільки це сім'я, ми, безумовно, допомагаємо їм всім звідти вибратися. Ми вже вивезли понад 250 громадян України, членів їх сімей та іноземців. І, як я сказав, будемо працювати до тих пір, поки не вивеземо всіх. Прямо зараз ми цим займаємося організацією наступного евакуаційного рейсу. Україна своїх ніколи не кидає і не кине.